Yo! Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Привіт, наші дорогі, улюблені телеглядачі! Тішимо вас новиною. Триває цикл програм для майбутніх батьків, для всіх, хто вже відчув радість батьківства, і взагалі для всіх тих, хто любить квіти життя, діток. І ми, Надія Царик-Янець та Яна Табенч, будемо знайомити вас із найрізноманітнішими темами щодо батьківства, а ще поділимося власним досвідом. Підготовка до пологів є невід'ємною частиною життя будь-якої вагітної жінки, і цьому явищу варто приділяти дуже багато уваги. Більшість лікарів-неонатологів вважають, що непідготовлена жінка під час пологів може завдати своїй дитині значної шкоди, впавши від болю і страху у паніку. Адже пологи – це настільки складний фізіологічний процес, хід якого передбачити складно навіть інколи висококваліфікованому акушер-гінекологу. Пологи – це фізіологічний процес, але до них потрібно готуватися. Ви знаєте, що фізіологічний перебіг вагітності триває 10 акушерських місяців, або 280 днів, або 40 тижнів. І в кінці вагітності, за 2-3 тижні до пологів, розпочинаються провісники пологів. Жінка відчуває передчасні скорочення матки, болі внизу живота незначні, болі в ділянці крижів, а також, проте вона скаже, що їй стало легше дихати, опускається дно матки, виділяється слизова пробка, деколи вона може виділятися із пружилками крові. Це свідчить про те, що організм готується вже до пологів. І в останній день перед пологами в жінки можуть появитись прелімінарні скорочення. В нормі вони тривають до 6 годин. Це періодичні скорочення матки, більш інтенсивніші, але вони не призводять до структурних змін в шийці матки. Ще пологи не настають. Коли можна фіксувати факт такий, що є вже пологи, що настали пологи? Це коли в жінки скорочення матки триває 15-20 секунд, кожних 10 хвилин, але вони ритмічні і наростають їхня інтенсивність і тривалість, а пауза між ними скорочується, стає меншою 10 хвилин. При цьому відбуваються структурні зміни в шийці матки, і вам пора готуватись в пологовий будинок, тому що у вас розпочалася пологова діяльність. Щоб цей процес був фізіологічний, до пологів потрібно готуватись з першого дня вагітності і до останнього дня вагітності. Особливо на останній місяць вагітності, в 35-36 тижнів вагітності, жінка повинна відвідувати школу материнства, де досвідчені фахівці розкажуть про анатомію, фізіологію жіночих статевих органів, про перебіг пологів, першого періоду пологів, другого періоду пологів, третього, особливості дихання, особливості поведінки під час пологів, як себе жінка повинна поводити, що повинна робити, психологічно, як себе налаштувати на цей фізіологічний процес, щоб він благополучно закінчився для жінки народженням хорошої дитини і стати щасливою мамою. А також жінка повинна пам'ятати, що в кінці вагітності вона повинна займатися гігієнічною гімнастикою, більше гуляти на свіжому повітрі. І що є важливим, такі жінки повинні їсти повноцінну збалансовану їжу. У сьогоднішній програмі ми розкажемо вам, як слід підготуватися до зустрічі з малюком, щоб йому було затишно і комфортно в великому світі, так само, як і в утробі матері. Отже, про що слід подбати насамперед?
Звичайно ж, кімната для малюка. До неї висуваються такі вимоги. Вона має бути світлою, чистою, охайною. Вона має легко прибиратися. Усі старі речі, книги, килими варто з цієї кімнати винести. І ще бажано, аби кімната була непрохідною. Насамперед, потрібно, щоб кімната була світлою. Якщо в кімнаті багато лишніх речей, які, на вашу думку, забирають світло, навіть якщо є старі меблі темного кольору, слід, звичайно, їх позбутися по можливості і зробити в кімнаті світло максимально можна за рахунок того, що якщо навіть з північної сторони віконце в нас, можна заклеїти світлі шпалери, можна зробити світлу побілочку якусь і максимально зробити таким чином освітлення приміщення. Дуже добре, коли в дитинки від народження вже є свій особистий простір. Звичайно, на сьогоднішній день це не можуть собі дозволити не всі батьки, але, звичайно, до цього треба прагнути. Чому це добре? Чому це позитивно? Це позитивно в першу чергу тому, що дитина з маличку починає відчувати себе абсолютною індивідуальністю. В неї є особистий простір, в неї є особисті речі, вона розвивається як особистість. Звичайно, коли дитина тільки народилась, ми ще не можемо цілком усвідомити її майбутні вподобання. Що буде цікавити її як дівчинку чи його як хлопчика, тому що, незважаючи на стать дитини, в кожної дитини дуже свої особисті спрямування. Вона може любити ляльку, а може також кохатися в квітах, може займатися зовсім не властивими для статі речами. От тому це потім, після того, як дитинка, можна сказати, вийшла з своєї люлечки, ми вже можемо її оформити кімнату цілком в її стилі. Ми знаємо, так, ми ставимо ліжечка, коли люльку, вона завжди з дерева, правда? От не пропонують нам люлечки там з ДСП і так далі. Але чомусь прийнято, коли дитинка в нас підросла до 3 років, ми оформляємо вже кімнату стилізовану, там, чи це буде морська кімната, чи це буде кімната принцеси, чи, можливо, там якогось дослідника і так далі. Але чомусь батьки забувають про те, що меблі повинні бути з дерева і купують з плити, бо дитинка виросте, бо нащо їй зараз дороге, нехай вона там трошечки побуде, поросте, а потім вже ми її купимо. Насправді це дуже хибна думка, тому що дерев'яні меблі – це є запорука здоров'я дитини. І коли ми собі шукаємо дерев'яне ліжко, то однозначно дитині воно більше потрібне, навіть, чим нам, дорослим людям, організм яких вже сформувався. Якщо не завжди можна підібрати стилізовані меблі, там, в стилі кораблика, якесь там ліжко спеціально там для дівчинки-принцеси, там в різьбі, бо це дорого, не страшно. Можна поставити звичайне дерев'яне ліжечко, але акцент зробити на стінах. За рахунок шпалер красивих. Тепер продаються дуже гарні фотопринти, готові наліпочки в вигляді метеликів, в вигляді квітів, кораблів. На це треба зробити акцент. Безумовно, що, звичайно, красиво, коли і меблі відповідають, так? Але інтер'єр, він створюється, в першу чергу, навіть це не фінансове питання насправді, це бажання самих батьків зробити дитині красоту. Ще про що обов'язково треба подбати – це про ліжко. Зазвичай малюк у ньому спить до 2-3 років, тому ліжечко має бути просторим, чистим, світлим, таким, щоб легко милося. Ну і бажано, звичайно, щоб воно було із натурального дерева. В перші тижні в малюка може бути і переносна люлька-кошик. Таким чином дитя буде постійно знаходитися поряд із матір'ю. Матрац має бути у міру жорсткий, такий, щоб голівка вашого малюка не залишала в ньому заглиблень. Також він має щільно прилягати до ліжка, так, аби запобігти випадковому затисненню голівки дитини. У ліжечку потрібна ковдра. Застерігаємо вас одразу, пухові ковдри не підходять. Вам потрібно придбати полотняну та утеплену. Таким чином ви зможете комбінувати, аби дитина не замерзла чи не перегрілась. Подушка для малюка – поняття умовне. В будь-якому разі, якщо ви вирішили, що подушка вашому хлопчику чи дівчинці все-таки необхідна, то вона має бути на усю ширину ліжечка і плоскою.
Насамперед ліжечко має бути виготовлено з якісної деревини. І стандартний розмір має бути 1,20 м на 60 м, має колисатися. Може бути на шарнірах, може бути так, як ліжечко-качалка, але на зараз такі методи, що воно так, як спочатку колишеться, потім можна зафіксувати ліжечко, що воно просто може бути так, як надалі для дорослої дитинки. Добре, коли ліжечко є шуфляткою, наприклад, у нас таке є. Є з двома шухлядками, є так, що одна просто шухляда внизу. Має бути в ліжечку ортопедичний матрасик, також обмежувач, щоб дитинка не вдарилась, там, не поранилась, подушечка, одіялку, балдахін, також так, прикраса така для дитини і зручніше, так, зручниці такі видає. Є також такі доповнюючі до ліжечка, як карусельки, наприклад. Є такі, що можуть навіть служити так, просто як світильники, що дитинка ж без світла не спить вночі, а є такі карусельки в нас, що можуть світитися разом, і приємна музика, так, як заспокійлива для дитинки. Матраси йдуть так, звичайні є матраси, є ортопедичні, є кокосові, є гречані, є кокосово-гречані, також є різношарові, двохшарові, трьохшарові, п'ятишарові. Не добре тим, що вони так не будуть парити, так, ну, з натурального всього зроблено і зручно дитинці. Ну, це також залежить від батьків. Дехто хоче просто ортопедичні, дехто хоче гречани, дехто кокосові, дехто кокосово-гречани. Багато хто хоче, щоб захист йшов повністю на все ліжечко, бо є такий захист тільки до половини ліжечка. Наприклад, до 3 місяців, коли ще там дитинка менш рухлива така, то ще можна і там до половини ліжечка брати. А коли дитинка підростає, там вона вже сідає, вона вже може, як просинається, сама там стати на ліжечку, то щоб там не вдарилась і не поранилась. Є подушечки також ортопедичні. Можуть бути, є подушечки, ну, щоб не була вона сильно така наповнена, щоб дитинка рівно лежала. Також, щоб з натурального матеріалу була 100% бавовна. І одіялко не сильно грубе, так, щоб дитинка не запарилась просто. Якщо є можливість розташувати сповивальний столик, будь ласка. Якщо ж ні, для цього підійде будь-яка рівна поверхня. Визначтесь також із місцем для шафки або поличкою для речей, необхідних для дитини. Звісно, у вас може і не бути окремої кімнати для малюка. Не переймайтесь, відведіть йому світлий затишний куток. Поставте туди ліжко, і ваш малюк може святкувати на весілля. Можна відокремити дитячий куточок ширмою. До речі, американські вчені провели дослід і у кімнаті новонароджених повішали яскраві картини. Потім ці діти значно випереджали у розвитку своїх однолітків, які перебували у звичайних лікарняних умовах. Чи можуть батьки вплинути на долю своєї дитини? Відповідь, здавалося б, однозначна. Звичайно, можуть. Принаймні, вони можуть створити у своєму домі атмосферу любові і тепла, а також стати справжніми друзями для своєї дитинки. І тоді, незважаючи на те, яка б доля йому була приготовлена, ваша дитина, ставши дорослою, буде знати, що є на світі то місце, де його завжди чекають і люблять. Це будинок його батьків. А що можуть зробити батьки для щастя своєї дитини ще до її появи на світ, ми запитали у фахівців. Час очікування дитини – один із самих найкращих в житті подружжя. Але разом з тим це і час, який сповнений новими турботами, новими тривогами. Майбутня мама може тривожитися за здоров'я маленької дитини, яка от-от має з'явитися на світ. Майбутнього батька може турбувати такі питання, чи зможе він утримувати свою сім'ю, яка збільшилася. Бабусі, дідусі також в очікуванні маленького дива можуть тривожитися за якісь свої проблеми, якісь свої негаразди. От, і разом з тим, це час, до якого потрібно бути дуже чітко підготовленим. Тому що це період, який з однієї сторони сповнений мріями, сподіваннями, а з іншої сторони, як я вже сказала, наповнений тривогами. І по відношенню до цих тривог саме найкраще зайняти позицію очікування і такого трошечки, я б навіть би сказала, відсторонення. Тобто я би порадила майбутнім батькам і їхнім родичам в першу чергу заспокоїтися і не турбуватися, тобто вирішувати проблеми будемо по мірі їх наступлення. А поки ще нічого не сталося, ваше основне завдання – це просто заспокоїтися і очікувати свою дитину, очікувати маленьке чудо, яке от-от-от повинно з'явитися на світ. Це перше, що б я, на чому я би хотіла би наголосити. А друге – це обов'язково
позитивний погляд в майбутнє. Чим більше позитивніше ви будете ставитися до свого маленького чуда, яке от-от має з'явитися, тим насправді буде краще. Тому що від наших думок, від того, що ми думаємо, як ми думаємо, дуже багато залежить в нашому житті. Залежать наші емоції, залежать наші почуття. Ну, уявіть собі, якщо ви думаєте щось хороше, відповідно, у вас є радісний настрій, відповідно, вам хочеться з надією дивитися в майбутнє, і відповідно, вам хочеться цим своїм станом, цим своїм настроєм поділитися з іншими, поділитися з оточенням. Ви будете себе легко і добре почувати, ви будете спокійно дивитися в майбутнє своє. І навпаки, якщо ваші думки будуть сповнені тривогами, якимись переживаннями, то це відповідно відіб'ється і на вашому емоційному стані. Отже, поговоримо про одяг для дитини. Насправді малюк росте настільки швидко, що купувати гардероб про всяк випадок просто немає сенсу, тому що дитина росте швидше, ніж одяг зноситься. І все-таки, незалежно від смаків, уподобань та моди, одяг має бути з натуральних тканин, легко пратися і не травмувати, звичайно ж, ніжної шкіри малюка. І не забудьте, одразу після придбання одяг слід попрати. Тож, зараз рубрика «Купуємо разом». Готуючись до пологів, мами, які до нас приходять, беруть по дві пеленки, дві байкових, дві ситцевих. Також по дві розпашонки, також мають бути дві тепліших, дві тонших. Дві пари повзунків, щоб там передівати можна було б так кожен день дитинку. Міняють одяг. Дві шапочки, можуть шапочки бути на зав'язках, можуть бути без зав'язок. Боді, так як на памперс, щоб добре тримався памперс. Також комбінезони беруть, також по два, всього по два. Носочки, дві пари носочків, одіялко обов'язково. Царапочки є такі на ручки. Якщо розпашонки йдуть без рукавичок, то окремо ще докуповують царапочки. Одяг має бути так, щоб він вдівався не через голову для дитинки, а так, щоб зручно вдівався. Натуральна тканина, 100% бавовна, без всяких домішок. Ну, щоб розмір відповідав дитині, це саме головне. Так, ну, щоб він був і не затісний, і не завеликий. Щоб не було там всяких наклеїк, налипок, багато чого лишнього там пришитого. Коли родині стає відомо про поповнення в сім'ї, щасливі батьки і родичі починають складати малюку придане. І першим пунктом у цьому списку, звичайно ж, буде коляска. Але відсутність досвіду робить вибір цього транспортного засобу дуже важким. І тільки тоді, коли щасливій мамі прийдеться тягти за собою коляску на п'ятий поверх, наприклад, тому що в ліфт вона не влазить, тоді усі недоліки стають очевидними. А ми вирішили запитати матусь, як вони обирали коляски для своїх немовлят. Перша черга коляска повинна бути зручна, широка. Ну, як для мене, я мама другої дитини, коляска повинна мати люлічку. Дитина відчуває себе захищеною там, ну, ніби так, як біля мами. Люлічка повинна бути широкою, тому що ну, враховувати треба те, в який період дитина родиться, чи взимку, чи влітку. Також в колясці повинні бути великі колеса, амортизатори. Ну і, звичайно, широкий також візочок. От, як ви бачите, в нашій колясці є візочок, він є широкий, туди можна вставити овчинку, тут можна вставити дитинку там, меншого віку, більшого віку. Це як вага коляски. Звертали увагу на колір. Потім, як купляли, то думали, що була універсальна, щоб була, ну, як буде дівчинка або буде хлопчик. На зручність, щоб вміщалася в ліфт. Щоб коляска була компактна. Тобто, то, що живемо ми на п'ятому поверсі, і мені самі трошечки важко носити. І так підібрали, ну, сказали всі дані, описали колясочку і підібрали нам таку рожеву. Тут робиться ще такий бантик, і знімається верх, робиться візочок. Насамперед коляска повинна бути зручна не тільки для мами, але й для малюка, тому до цього треба віднестись дуже відповідально. Коляска вам буде служити не один рік, тому вона повинна бути функціональна, легка, практична. Наприклад, люлічка в середньому
буде слугувати вам приблизно до півроку. Коли малюк почне сидіти, ви його пересадите в прогулянкову коляску заради його безпеки, тому що люлічці не оснащені ремені безпеки, але спинка в неї піднімається, регулюється. Коли малюк почне сідати, щоб пізнавати навколишній світ, ви її можете припідняти. Також в колясці завжди можуть бути присутні і сумочка, яка буде мамі служити для зберігання і підгузників, і пляшечок, все, що вона буде брати з собою. Додатково до коляски входять в комплект антимоскітна сітка і дощовичок. Також вага коляски також дуже важлива, адже якщо ви живете на поверхах, вам прийдеться кожен день з собою брати. І вага коляски становить 12 кг. 4 кілограми важить сама люлічка і 8 кілограм рама. Якщо у вас в будинку немає ліфта, от в цьому варіанті коляски люлічка легко знімається, і навіть не турбуючи малюка, ви можете його занести до квартири, а раму забрати потім. Якщо ви часто подорожуєте автомобілем і малюка будете брати з собою, ви можете придбати коляску, яка 3-в-1, яка оснащена в комплекті автокріслом, яке можна возити на рамі, яка легко поміститься у вас в багажнику, коли ви розмістите малюка з собою в машині. І так само легко вона зафіксовується знову на раму. І ви можете, також не турбуючи малюка, вийти з машини, перейти там до поліклініки вам чи до магазину. Так само, як люлічка, візочок можна зафіксувати як до себе личком дитину, так і від себе. Коляска оснащена амортизаторами, що дуже необхідно, тому що дороги у нас не дуже рівні. І також передні колеса в колясці обертаються на 360 градусів, що також ви по своєму бажанню регулюєте. Хочете – зафіксовуєте їх, хочете – розфіксовуєте. Колеса будуть обертатися, щоб маневрувати. Положення ручки в колясках також зафіксовується, відповідно ви його під себе підрегульовуєте, вище, нижче, як вам зручно. За часів наших бабусь лікарі вагітним жінкам настійно рекомендували зменшити, уповільнити свій спосіб життя і менше займатися спортом. Сучасні ж лікарі кажуть, що спортом можна і потрібно займатися. Хороша фізична підготовка, міцні м'язи сприяють легким пологам. Ми теж за здоровий спосіб життя та спорт, тому далі спортивна рубрика. А зараз для майбутніх мамочок ми зробимо легеньку розминочку для загального самопочуття, гарного самопочуття. Для цього ми використаємо фітболи. Беремо м'ячики, піднімаємо вгору і легенько починаємо рухатись вправо-вліво. От так, раз-два, раз-два. В задоволення все робимо, без напруження, можна при цьому посміхатися. От так. Далі фітбол опускаємо на рівні грудей. От, і робимо рухи вправо-вліво, вправо-вліво, вправо-вліво. От так. Так. Зупиняємося по центру і відводимо ручки назад. Раз за себе. Два. Три. Чотири. Далі фітбол над головою і легенько по колу рухаємося. Я думаю, ми зможемо легенько, не натискаємо на животик повністю. І в другу сторону. В сторону. От тут проводимо і піднімаємося. І ще так разочок. Раз. Не важко, дівчата? Ні. Добре. От так. Далі. Фітбол перед собою і легенько вправо робимо з м'ячиком, легенько його притискаємо, притискаємо. Далі ставимо фітбол, сідаємо на нього. О, це взагалі найкраща вправа для мам. Вона, до речі, може бути задіяна, коли починаються перейми. Це полегшує перейми. Ось робимо кругові рухи по колу. От так. Так. Розслабтесь. Тепер на одну ножку, на другу. На одну, на другу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Дуже легенько. Ножки можете випрямляти навіть повністю. Слідкуйте, щоб ви не впали з фітбола. Можна підстраховуватись ручками. Так, зупиняємося. Одна ручка на фітболі, права. І лівою тягнемося в сторону. Робимо нахили. Раз. Два, три, чотири. Міняємо ручку. Раз, два, три, чотири. Молодці!
І обов'язково займіться творчістю. Це допоможе гармонізувати психологічний стан, який обов'язково перейде до вашого малюка. Іншими словами, для того, щоб народити щасливу дитину, ви маєте бути щасливою мамою. І найголовніше, кожен день вагітності готуйтеся до щасливої зустрічі із своїм малюком. Стильний партнер ведучих – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхолл». Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини «Клініка професора Стефана Хміля». Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей.